комітетом підготовлений для розгляду у повторному першому читанні проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення діяльності Державного бюро розслідувань. Реєстраційний номер 5395-д. Цим законопроектом вирішується цілий комплекс правових, організаційних та кадрових питань, пов'язаних із забезпеченням початку повноцінного функціонування Державного бюро розслідувань. Якщо ми хочемо, щоб новостворений орган ДБР запрацював повноцінно, Верховна Рада повинна підтримати цей законопроект в порядку денному, він стоїть на четвер. Друге. Комітетом підготовлений для розгляду в повторному першому читанні законопроект про кримінальні проступки, його реєстраційний номер 7279-д. Це дуже важливий законопроект для всіх правоохоронних органів, який надасть можливість розвантажити слідчих, що дозволить їм сконцентруватися на розслідуванні злочинів, а також стоятиме гуманізації кримінального законодавства, посиленню захисту прав та інтересів потерпілих. Прошу включити його до порядку денного. Комітетом підготовлено для розгляду ветований президентом Закон України про приватну детективну розшукову діяльність, реєстраційний номер 3726. Прийняття цього закону дасть можливість працевлаштувати колишніх працівників правоохоронних органів, які хочуть законно працювати, а з іншого боку, функціонування приватних детективів значно підвищить відповідальність державної правоохоронної системи за своєчасне високопрофесійне реагування на потреби громадян і суспільства.